І не спізнюся. В мене ще купа справ. Так, давай, окей. Ой, стривай. А давай краще не в кафе. Там нас Ліля може побачити. І знову причепиться, буде про наркоманів розпитувати. Давай, може, в центрі. Або в парку. Тобі ж потрібно зараз свіжим повітрям дихати. Добре, давай в парку. Все. Досить тривень, в мене немає часу, бувай. Ну все, ти мій боржник. Квартальний звіт показав зростання виробництва на кілька відсотків. А продажі цегли і плитки впали? Але не суттєво. Показники піднімуться, якщо активніше будемо рекламувати наш товар. І тому я накажу департаменту розвитку розробити ще декілька варіантів рекламної стратегії. А ви можете хоча б зранку не говорити про цеглу? О, Анечко! Доброго ранку! Нарешті! Жанна? О, Жанно! Жанна приготувала тобі таку корисну кашу. Давай, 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 давай! Що, що, я щось не те сказала? Все нормально, бабусю, ми з Анною дещо згадали. Це ніяк не пов'язано з тобою. Смачного. О, я думаю, що Кароліна точно оцінила б цю страву. Вона ж прибічниця здорового харчування. Ну, і це дуже добре. Ти маєш піклуватися про своє здоров'я, про майбутню дитину, тому що це мій правнук, це спадкоємець нашої родини. До речі, а де Кароліна? А втекла, мабуть, на роботу, мала невдосвіта, поки всі спали. Як я сама раніше не збагнула. Так, Добровольське, я справді ношу собі вашого спадкоємця. Чуєш, дитинко? Тобі не доведеться дертися вгору, як твоя матуся. Ти від народження будеш дуже заможною людиною. Ти матимеш все. Ми матимемо все. От, а татко тобі усміхається. Якщо він не зможе забезпечити тобі блискуче майбутнє, то це зробить твоя матуся. Коли народиться дитина, я одразу їй відкрию іменний рахунок. А дітові зараз скаже щось на кшталт. Слушна ідея. Дуже слушна ідея. Бабка твоя зараз усміхнеться. Згодна. Так, тепер черга зізгати твої прабабці. Ой, з яким нетерпінням я чекаю появи цієї дитинки, мого правнука. Чи правнучки. А, правнука. Лицеміри. Хотіли втоптати мене в багнюку через якихось 3 мільйони. Та нічого, зараз я вже не сама. Тепер у мене є захист. Тепер мені ніхто нічого не зробить. Ще трошки, і ви всі будете на мене молитися. А потім я з'їм вас, як цю кашу. На Кароліну в цьому сенсі надії мало. Не перебільшуйте. Буде вам і правнук, і правнучка. Ваша суперсучасна Кароліна може навіть заміж не вийти. Тобто, єдиним спадкоємцем багатства Добровольських будеш ти, моя дитинко. Дякую, що витягнув мене так рано. Прогулянка того варта. У мене ще є безліч варіантів, як тебе здивувати. Мені так добре, що не хочеться йти на роботу. Мені теж. Дуже вчасно. Дарина, це по роботі. Вибач. Слухаю. Кароліно Григорівно, зранку прийшли показники рейтингів своєї фортеці з новою телеведучою. Дуже низькі.
Потім Маргарита Федорівна приходила та була геть не в гуморі. А ще... Що кажи? Зателефонували двоє рекламодавців. Відмовилися давати рекламу в нашому шоу. Це все? Так. Зрозуміло, зараз приїду. Терміново викликала на роботу, треба їхати. Ходімо. Замовлень багато, люди все йдуть і йдуть. Без Петра ніяк. Може, треба йому зателефонувати? Угу. Без нього справимось. Навіщо ти на нього тоді наїхала? Я не розумію, що він тобі такого жахливого зробив? Бо ти мала, багато ще чого не розумієш. Серйозно? Серйозно. Ну, то поясни мені, якщо ти така вже доросла. Вигнала його, а тепер нам треба розриватися між кухнею і залом. Я його не виганяла, нащо ти вигадуєш? Сам він пішов. Та ти що, якщо б мене так хтось назвав, я б теж пішла. У залі повно клієнтів. Чого їх ніхто не обслуговує? Ну, тому що у нас одна і та сама історія. Собака на сіні вночі сумує, а зранку виганяє. І обзиває. Ти що, глуха? Я тобі ще раз кажу, ніхто його не виганяв, а за собакою відповіси. Угу. Страшно. Олю, ти чула, що цей шахрай Гена живе знову у Петра? А тепер послухай мене уважно. Мене не обходить, хто живе зараз у Петра. Мене навіть не обходить ваша історія. Мене хвилює лише одне. Щоб офіціанти обслуговували клієнтів, а кухар був на своєму місці, а не Линда обозна де. У мене варенична, на хвилинку. Ясно тобі? Ясно. Ян. Привіт. Ти як? Нормально, а ти? Це тобі. З кардамоном. З кардамоном? Цікаво. Дякую. Пішли? Чекай. Давай. Після обідньої перерви зустрінемось. Я обіцяю, не буду чіплятися зі свідченнями. Добре. Але ні слова про кохання. Зустрінемось у холі? Я втомилася, Андрію. Я втомилась ненавидіти. Єдине, що мені залишається, це зупинитися, бо вмоститися вагітній сестрі я не можу. Це правильне рішення. Ти ще будеш щасливою, незважаючи на те, що тобі зробила Аня. Яну, ти чуєш мене? Хоча б ти не називай мене Яною. Пробач. Проїхали. Ти мені хотів щось сказати? Я буду щасливою? Так, ти будеш щаслива. Ну, я так думаю. А ще я думаю, що пробачити краще, ніж мститися. Слушна думка. Ти дивовижна, повір мені. І ніяка підлість, ніяка жорстокість тебе не знищить. Ще трохи почнемо говорити віршами. Тепер послухай мене. Не треба з мене робити святу мученицю.
ведуча своєї фортеці не справляється зі своїми обов'язками. А це дуже погано. Виглядає у кадрі дерев'яною, млявою. Рейтинги стрімко падають. Уже сьогодні два рекламодавці відмовились від наших послуг. Треба щось робити. Треба. Думаю, спробувати Галю у якості другої ведучої. Вона знає передачу, непогано тримається у кадрі. І до того ж, проблеми зі здоров'ям ніби вирішені. Вона хворіла? А, так, були деякі проблеми, але зараз усе гаразд. То що ти думаєш щодо Галі у якості другої ведучої? Тобі дійсно цікава моя думка. Я вважаю, що вона не годиться. Ну, принаймні, її можна спробувати. Канал від цього не втратить. У такому випадку приємного робочого дня. І не спізнюйся, будь ласка, сьогодні на збори. Тіло б'ють дрижаки. Тебе нудить. Весь час поганий настрій. І все навколо здається сірим. Стається сіром. Угу. Далі. А потім у тебе з'являються суїцидальні думки. Ну, тобто тобі враз хочеться з усім цим покінчити, розумієш? Угу. Ой! Ай! Що ти робиш? Я просто допомагала Лілі готуватись до інтерв'ю. Кароліно Петрівно, я... Григорівно. Дай я подивлюсь. Та не чіпай мене! Я не збираюся лишитися ока через те, що в тебе руки тремтять. Я Лілі... Кароліно Петрівно... Григорівно. Не вилікувалась ще. Шкода. А я хотіла її спробувати у якості другої ведучої. Ти як? Де ж ця Галя? Чому вона спізнюється? Так. Як ти, Анечко? Вже закінчила ходити по магазинах? Ми з бабусею турбуємося про тебе. Ти скоро будеш вдома? Почуваюсь чудово. Стільки всього для малюка накупила, стільки іграшок, речей різних. Приїду додому, покажу. Тільки спочатку з подругою зустрінусь, прогуляємось на свіжому повітрі. Ну, тоді приємної прогулянки. Хочу попередити, Катерина Іванівна змусила Жанну готувати тобі чергове суперкорисне блюдо. Я дуже вдячна Катерині Іванівні. А от і подруга. Не хвилюйтесь, я скоро буду. Привіт. Як справи, як здоров'я? Тебе можна привітати з вагітністю? Вітаю. Що тут робиш? Нічого, просто гуляв, побачив тебе. Вийшов поговорити. Я взагалі з Галею домовляла зустрітись. Чи ви з нею в змові? Про що? Ми з нею розсталися. От ми зараз з тобою розійдемось. Мені немає про що з тобою говорити. Зато мені є. Сідай, поговоримо. Немає в мене часу. І всі справи з тобою я давно вирішила. Ох, і коротка ж і пам'ять у вас, у жінок. Ти мені винна. Пам'ятаєш? Ти винна мені. 50 штук баксів. За моє красномовне мовчання. А що ти думала, відкупитися від мене тими гривнями? Ну, скільки ти мені дала? 350. В баксах це ж лише 13. Ну, окей, округлимо до 15. Отже, виходить, ти мені ще винна 35 тонн. Зелені. Мені нічого тобі дати. А мене це має входити? Ні, ну, Зола, це серйозно. Я ж не можу спокійно ходити по своєму місту. От нещодавно на мене наїхав якийсь бугай, ледь не зламав мені руку. Скоріше за все, його підіслав твій чоловік. То ти маєш мені ще дякувати, що я не вимагаю компенсацію за моральну шкоду. Але ще прошу повернути мені моє. І
все, розійдемося з тобою, як в морі кораблі. Я востаннє тобі повторюю. Мені немає звідки взяти такі гроші. Все, закінчилися. Танно, люди без грошей не купують таку кількість барахла. Відчепись від мене. Справи кепські. Ми намагались реанімувати колись успішне шоу «Своя фортеця». Підготували випуск з новою ведучою, але він виявився провальним. На жаль, рейтинги ви самі бачили, нижче немає куди. Через це вже двоє рекламодавців розірвали з нами контракт. Мені потрібні ваші ідеї та поради. Давайте подумаємо разом, що можна зробити. Мені здається, тут справа лише у ведучій. Успіх передачі напряму залежить від її особистості. Так, спроби замінити Аню виявилися провальними, на жаль. Може, варто запрошувати більше зірок? Додати трохи шоу-бізу в проєкт? Ні. Комбінат частково є спонсором фортеці. А в першу чергу нас цікавлять люди, які користуються нашою продукцією. А рейтинг був високий саме завдяки Ані, а не гостям. А ще цілій команді професіоналів, які працюють за кадром. Нагадую ще раз, Аня не зможе повернутися в проєкт з поважних причин. Андрій, можливо, тобі є що сказати? Ти зранку мала дуже слушну пропозицію, як на мене, щодо шоу. Не звільняти ведучу, яка зараз веде нудно і нецікаво, без іскри, так би мовити. А запросити її до пари більш розкуту Галю. Вони якраз доповнять одне одну і... Я розумію, це ризик, але варто спробувати. А Галя, на жаль, не зможе, у неї проблеми зі здоров'ям. Тоді в мене немає ідей. Зрозуміло. Отже, вихід один. Зняти свою фортецю з ефіру. Усім дякую, всі вільні, окрім програмного директора. Залиштесь, будь ласка, потрібно обговорити програмну сітку на завтра. Алло, привіт. Слухай, я хотіла тебе запитати, що в тебе зі здоров'ям? Може, якась допомога потрібна? Тобто? Ну, Кароліна ж хотіла брати тебе другою ведучою своєї фортеці. Мене? Ну, так. Так, ти серйозно? Ну, так. Але через те, що ти хворієш, передумала і... Так ось чому вона в гримерну заходила. Що-що? Нічого. Аню! Хай тобі грець. Тільки цього одного удара тут не вистачило. Що сталося? Ти в порядку? Нічого, просто ногу підвернула. Треба ж обережніше. А ти що, з Вітю зустрічалась? Звичайно, ні. А чому він біг за тобою, а потім втік? А я звідки знаю? Апетиту немає? Зі мною все гаразд. Чудово. Нарешті ти відчуєш усю радість від свого заміжжя. Я так щаслива. Ні, ти не зрозуміла. Одна річ – побратися з коханим, а інша – народити від нього дитину. Шансів, що він від тебе нікуди не подінеться, набагато більше, правда ж? Цікава думка. Угу. Маю зазначити, що в тебе дуже прагматичний погляд на шлюб. Давайте ще щось замовимо. Ні, не хочу. Аню, я погано знаюсь на шлюбних стосунках, адже ніколи не була одружена. Ну, практики бракує. То ти розкажи про свої відчуття. Як це бути вагітною від коханого? Ти ж так кохаєш свого чоловіка. Навіщо тоді приховувати? Радістю ж потрібно ділитися. Чи не так, Андрій? Це прекрасно, бути вагітною від коханого чоловіка. Тобі дуже поталанило. А от одна моя знайома, вона коли була вагітною, в неї був сильний токсикоз. Вона дуже переймалася своєю кар'єрою. І знаєш, що вона мені сказала? Вона так нудить.
Я хочу якомога швидше зробити аборт, щоб ця клята вагітність не заважала моїй кар'єрі. А потім вона з цим хлопцем розлучилася, бо зрозуміла, що вона його зовсім не кохає. Отак от. Я просто хотіла жити своїм життям. Ти чого замислилась? Ти куштив або охолоне? Вибачте, мені потрібно до вбиральні. Я нікуди не поїду. Ань, подзвони Денису, відчуєш? Ні, не треба нікому дзвонити. Нічого йому не кажи. Добре, добре, є. Так, я викликаю швидку. Невже це не сон? Чому це сталося зі мною? Як болить? Піду покличу лікаря. Мені тебе зовсім не шкода. Нічого не відчуваю. Навіть дивно. На жаль, у вас стався викидень. Операція пройшла добре. Вже завтра зможете виписатись додому. А зараз вам треба відпочити. Я не залишусь тут. Якщо ви наполягаєте, ви можете йти. Але вам потрібен відпочинок. Я обіцяю подбати про себе. Так, Валерія Анатоліївна, я вже їду. Просто з подругою затрималась. Я почуваю себе добре. Я вже їду додому. Угу. Аня, навіщо ти це робиш? Ти мала сказати свекрусі. Ти ж не винна у тому, що трапилось. Денис та його родина підтримають тебе. Будь ласка, нічого їм не кажіть. Вони зараз почнуть страждати, я цього просто не витримаю. Я благаю вас, бережіть це в таємниці. Поки що. Я потім їм сама все розкажу. А зараз поводьтесь так, ніби нічого не знаєте, добре? Ви ж ти нарешті перестанеш брехати, Яна. Ти ж втратила дитину, другу.
Вибачаюся, дуже тебе прошу, не бреши. Це потрібно насамперед тобі самій. Вперше радію, що сьогодні в нас було небагато клієнтів. Без Петра ми б не впорались. Угу. Повір, де не можу, що він тупо не відповідає на дзвінки. Тому що він шахрай. Люб. А що? Безвідповідальний егоїст. Плювати він на нас хотів, інакше б залишився. Люб, дарма ти так. От я впевнена, що він зараз дуже переживає. Угу. А ти на чиєму боці? Я на боці адекватного мозку. То я й бачу, який він у тебе адекватний. Між іншим, недавно заходила на акаунт Толика. Так от, він досі без дружини. Це на випадок, якщо захочеш з ним знову зустрітися. Стули пильку, розпотякалися. Мене не обходить ні Толик, ні Калюший! Та годі вже вам! А ти даремно йому гроші віддала. Гроші на вітер. Він ніколи їх не поверне. Добрий вечір. Що за обличчям, що за вираз? Жалієш мене? Не хвилююся, я з усім впораюся. Не мені треба хвилюватися тобі. До речі, якщо знов почнеться кровотеча, не будь дурною, одразу викликай лікаря. Як я жила без тебе весь цей час, не збагну. Все, давайте, їдьте, поки вас ніхто не помітив. Давай. Яна з Андрієм пригостили вечерю. Дивись, скільки всього подарували. Трохи. Речі там різні. Іграшки для малюка. Дуже мило. Може, завітайте на чай, каву? Андрію, Яну, заходьте. Дякуємо, Денисе. Вже пізно. Наступного разу. Так, вже пізно. У вас таке обличчя, ніби ви щойно з похорону. Ти що, люби, ми просто втомилися. Денисе, ми поїдемо вже пізно, правда? Так, на побачення. Ну, все добре. Що ти з ними? Не звертай уваги. Я знаю, як ви до мене ставитеся, я це заслужив, але я сьогодні не маю наміру нікого дурити. Та невже? Любо, де людині розповісти? Я прийшов розказати правду про свого єдиного справжнього друга Петра, який зараз гине через кохання. Ми це знаємо. Де він зараз? Не знаю. Зайшов вранці, взяв пляшку і пішов геть. Він в страшній депресії, такий, що навіть спати ночами не може. Крутиться весь час, зітхає. Так, все, я піду, я не можу чути брехню. Зупинись, будь ласка, бо я прийшов через тебе. Я не вимагаю поважливого ставлення до себе. Я шахрай і колишній злочинець. Хіба не теперішній? Так, але не Петро. Він потрапив до в'язниці через мене. Звісно. Колись я вкрав декілька тонн картоплі у колгоспі біля Канева. Ну і хотів продати оптом у Києві. Петро згодився знайти схованку для фури, бо йому тоді дуже потрібні були гроші для маленького Данилка. А потім я мав поділитися прибутком. Міліція вийшла на нього, але він себе вів гідно і мене не здав. Мідоважний Петро. Ще й з маленькою дитиною на руках. І ти все це бачив, не розповів? А де ж твоя совість, гад? Мені світило мінімум 5 років, а Петро отримав 7 місяців, до того ж перший раз під статтею. Але, знаєте, якби він мене виказав,
то отримав умовний термін. Але він мене не виказав. Але ж в нього був маленький син на руках. Мені нема пробачень, а Петро – справжній друг. Сядь. Продовжуй. Синку. Пробач мене. Вибач мене. Твій батько не вдах і нікчема. Та ти найкращий в світі, тато. Не треба нічого говорити. Не треба нічого говорити. Ми познайомились з Петром багато років тому, і знаєте, чим він мене вразив? Чим? Він співав. Він підбирав для своїх пісень такі слова, що всередині щось переверталось. Я зрозумів, що такий ніколи не зрадить. Ми навіть хотіли зробити з ним музикальний дует, щоб мандрувати світом. Вау, це так романтично. Але в мене нема ніякого хисту до музики. А Петро, щоб вижити, брався за найважчу роботу. Він був і робітником, і розвантажував вагони, і працював на будівництві. Він мріяв зробити гроші, щоб записати свій альбом. Працював зранку до ночі, а ввечері ще співав на пейзажній алеї. Багато людей приходило на концерт, і в нього з'явились свої прихильники. Серед них була дівчина. Творча особистість, бо весь час говорила про театр та живопис. Гарнюня аж страшне. Справжня мавка. Вона закохалась в нього по самі вуха. І Петро теж. Я пам'ятаю, як вона одного вечора прийшла і не зводила з нього очей. А Петро співав тільки для неї. Концерт закінчився. І вона пішла геть. Так, ближче до суті, мені не цікаво слухати про різних хвойд. Люба, поводься по-людськи, нехай Гена докаже. Це я їх звів. Спочатку Петро літав від любові над хмарами. Вона навіть переселилась в нашу маленьку квартиру, що ми орендували вдвох. Але хозяйкою була ніякою. Жодного разу борща не зварила, посуд не митий по декілька днів міг стояти. В квартирі був такий свинарник і ще дуже смерділо масляними фарбами, бо вона весь час малювала. Ну, творча натура, що поробиш? Потім вона завагітніла, а я переїхав на іншу квартиру, щоб не померти з голоду. Повернувся я через півроку і побачив таку картину. Ну, кажи вже. А побачив я Петра з маленьким Данилком на руках. А ця краля, художниця, просто зникла через декілька місяців після народження синочка. Петро був розбитий, але тримався заради Данила. Спочатку ще чекав, що повернеться, а потім став сам виховувати малого. А де зараз мати Данила? Не знаю. Я 3 роки тому в Одесі зустрів жінку, що була схожа на неї. Але я міг помилитися. Люба, Петро дуже чесна, порядна людина. Таких в світі нема. У мене серце крається від того, що я міг зруйнувати йому життя. Якби не я, він би не потрапив до буцегарні, не зустрівся з цією неформалкою. Ну, але тоді б не народився Данило. Так, все, досить. Дякую за виставу. Ідіть геть, бо викличу поліцію. Люба, я розповів всю правду. Іди геть. Мені не потрібні ці балачки. Я цю байку чула від Петра. Правда, не так мальовничо. Передай Петрові, що я розумію, чому від нього пішла та хвойда. Бо треба залізні нерви мати, щоб витримати 2 ідіотів, таких як ти і Петро. Давай, іди. Люба, послухай, Петро тебе кохає по-справжньому. Так, все. Ще одне слово і посадять мене, бо я тебе приб'ю. Іди, давай. Люба! Швидко! Що? Давай, давай, двері отам. Я знав, що Петро завжди тягне на ненормальних. Артист! Я пішла посуд мити.
Знову бреш. Перед Денисом якось незручно. Це моїй сестрі має бути незручно. А вона поводилась так, ніби нічого не сталося. А мені її шкода. Вона виглядала якоюсь нещасною в лікарні. Мені її не шкода. Бо моя сестра справжня потвора, і сьогодні я в цьому переконалась. Вона заради своєї мети ладна піти на все, навіть по трупах власних дітей. Та не кажи так. Ні, вона не ангел, я розумію, але... А як вона швидко оговталась? Інша б на її місці після такої операції лежала б і страждала, що втратила дитину. А ця ні. Встала і пішла. Ще знайшла сили посміхатись. Кароліно Григорівно, я вам сьогодні не потрібна вже? Я можу йти додому? Так, звичайно. Гарного вечора. До тебе... до вас можна, Кароліно Григорівно? Можна. До побачення. На все добре. Я про тебе думав цілий день. Я теж про тебе думала. Правда? Особливо про той момент, коли біля бізнес-центру ти випростав свою руку з моєї. Пам'ятаєш? Ну, ти сама казала, що співробітники не повинні знати про те, що між нами відбувається. А між нами щось відбувається? Я не знаю. Як ти себе почуваєш? Я вже скучив за тобою, за нашим малюком. Дякую, дуже добре. Ми теж за тобою скучили. А Тетяна з Андрієм були якісь... засмучені. Ти не знаєш чому? Мені тобі здалося. Тетяна завжди поводиться так, ніби в неї щось сталося. Вибач. Я відійду, поговорю по телефону. Стати. Якого біса ти мені дзвониш? Аню, вибач, що не прийшла. Це все через Лілю. Вона затримала мене на каналі. А телефон я вдома забула. Ну, пам'ятаєш, ти сама казала, що в мене замість мозку макарони. Так це правда. Давай краще завтра зустрінемось. Галю, відчиняй! Аню, вибач, звичайно, але ти повинна мене зрозуміти. У мене і так проблеми на каналі через те, що я удавала з себе наркоманку. Кароліна вовком дивиться. Аню, чого ти мовчиш? А мені плювати на тебе і на твої проблеми. Я влаштую тобі і твоєму Віті справжнє пекло. Перекажи йому, якщо його побачиш, що він дуже пошкодує про сьогоднішній день. Він його ще в страшному сні буде згадувати. Леро, Ану, подивись, яка краса. Боже, як гарно. А чому так довго? Ми ж хвилюємося. А ти якась втомлена. Не хвилюйся, це нормально для першого триместру вагітності. Денис пішов до себе? Так. І я піду до нього. Подивись. Подобається. Дуже. Тобою все гаразд? Тебе знову нудить. Може допомогти? Аню, будь ласка, відчини двері.
Зі мною все гаразд, любий. Я зараз вийду, я прийму душ і вийду. Ні, такого не може бути. Це, напевно, сон. Як можна так просто втратити дитину? Як? І чому саме зараз? Чому? Адже я все зробила правильно. Я ж так хотіла цього малюка. Ця дитина, вона ж була для мене найдорожчою. За власне життя. Тому що вона і була моїм життям. Деякі захворювання або ускладнення, які виникають під час вагітності, можуть бути небезпечними для майбутньої матері та дитини. Цього тільки не вистачало. Токсикозом називається ускладнення вагітності, що виникають до 10-го тижня у вигляді нудоти та блювоти. Прощай, моя дитинко. Мій ангел. Ти мала сказати свекрусі? Ти ж не винна у тому, що трапилось. Данюся та його родина підтримають тебе. Про все йому розповім. Денис має право знати. Але тоді його батьки знову почнуть пити мені кров, випитувати, куди я поділа гроші, слідкувати за мною, підозрювати. А Денис знову скаже, що нам треба розлучитись. Він зрозуміє мене. Він так давно хотів цю дитину. Значить, він досі мене кохає. Все добре, Аня? Любо, я скоро. Я скоро вийду. Більшість жінок починають відчувати себе краще в другому триместрі. Ще зовсім трошки потерпіти треба. Протягом першого триместру бажано утримуватись від інтимної близькості, особливо, якщо є ускладнення. Ясно? Дина, люба, я хотіла тобі сказати, якби я могла щось змінити, але, на жаль. Це так жахливо. Пробач мені, будь ласка. Не вибачайся. Я прочитав, що в першому триместрі в 7 з 10 жінок буває токсикоз, а потім все минає. Ні, Люба, ти не розумієш. І в тебе мене. Ну, треба трошки потерпіти. А потім ми будемо щасливі. І наша дитинка зміцнить нашу сім'ю.